Добрий день, з вами Казаров. Я довго хотів показати милу в лапках бесіду Берези та Добкіна в ефірі Україна 24. І я хочу, щоб ви, шановні українці, подивились на рівень наших політиків і задали собі питання, чи вони. Можуть розбудувати нашу країну і зробити українців багатими. Коли в ефірі дійсно лунає сексизм, який ніхто не зупиняє, це ненормально. Це про Коломайського? А, Ви, Дмитро, я вибач... Би... Дякую. вибачив. Дю... Я просто бачив, що можна самі друг друга на дух не переварювати, але вам би не подобалося, коли б вашу дощ назвав а, корабельною сосною піддутий тумач. Это некорректно, и было бы грубо и грязно. я думаю, что некорректно в этом же случае поддерживать другую такую же историю. И в Украине надо наоборот учиться корректно говорить о женщинах, Дякую, а я не культивировать это как эталон для современного человека. Бред. Пан Березов. Мы Давно закрыто. Закрыто. Принесены были извинения. И сейчас это просто мем юмористический. Не будет. Да не смешно. Пошу, Дякую. Сэр. Я спрошу маленький вопрос. У, У вас. У вас. Так. Що воно хотіло сказати? Я так і не понял. Оно тупе, поэтому не понимаєте. Ізвини, це ж поїздка. З ким розговарює? Удивіть. А давайте без таких слів ефірі. Такі слави фінансова. Ну чекайте, я чекайте. Вас, чекайте. Шо, ну, я прошу припиніть, будь ласка, поле званівай. Я вас зна... я вас прошу. Давайте повагу до програми. Хоча б ну ви що, панове в ефірі. Лунали мати. Чому? Тому що рівень політиків дуже низький. І як би ви не відносились до свого опонента, для того, щоб перемогти його у дебатах, потрібно наводити аргументи і потрібно наводити факти. Що Добкін, що Береза розказують про якийсь сексизм, про якісь корабельні сосни. Це окремі історії, і вони не зв'язані з корупційними схемами, які потрібно. Кожен день викривати, розказувати, як крадуть у українців, у держави з нашого бюджету, бо бюджет це наші з вами гроші. Е мільярди гривень. Куди вони зникають? Де зникають? Чому антикорупційні органи не працюють, чому не працює Генеральний прокурор Венедиктово Порожнє місце? І всі ці правоохоронні органи разом з Офісом генпрокурора з'їдають? 5,6 мільярдів гривень на рік. Ви можете собі уявити, яка це колосальна сума. А що в них на виході? Ноль. І коли ми з вами дивимося, розмови цих політиків, ми розуміємо, ніхто в політику просто так не попадає. І кожен майже з них, хто сидить в ефірі, вже щось собі вкрав. З бюджетних грошей, за ним хтось стоїть і. Його відбілює від того, щоб ця людина відповідала перед законом, і вони собі пов'язані корупційною такою ниткою, яку ніяка влада не може розірвати. Є два шляхи в Україні зараз. Там йдемо в Євроспільноту, йдемо в Російську Федерацію, а можна нікуди не йти. Можна задуматись. Про Україну і йти і туди, і туди. Розумієте, коли ми кажемо про відносини з тією ж самою Російською Федерацією, Путін не безсмертний, Путін не буде вічно президентом. Прийде інша людина колись. І в Україні буде інший президент. І, може, щось станеться з Євроспільнотою. Тому треба робити стратегічні програми моделювання. на... Хоча б на 15-20 років вперед, щоб ми побачили, куди ми рухаємось. І тут важливо розповідати про економіку, про технологічні зв'язки, про логістичні зв'язки. Якщо ми щось десь в економіці обірвемо, то потім це все привести до ладу буде неможливо. Там, де ми загубили ринок СНД, туди вже прийшли європейці. І вони там заробляють гроші. Вся проблема в тому, що ми от сидимо в студії, сваримось по якихось речах, про які нема що вести діалог. Це якась жвачка, політична жвачка, ми її жуємо. Я пам'ятаю ефіри Шустера там 2004 рік, коли він тільки почав робити ці політичні шоу. Всі балакають, балакають 2004, 2005, 2010, 2015, 2021 рік. Шоу все більше і більше. Всі потякають язиками, ніхто нічого не робить. І розумієте, всі ці політики, ми знаємо, що вони скажуть на те чи інше питання. Вже прекрасно. Ми їх бачимо ледь не кожен день. Там десяток інформаційних каналів ще в Ютубі про них розказують. Але палець палець вони не вдарили нічого, ніяких дій. Тільки виходять і все, що можуть, це язиком працювати. Скільки в нас опозиції? Порошенко в нас, Європейська солідарність, опозиція за життя Медведчука – опозиція, Тимошенко, опозиція, голос, опозиція. Вони хоч раз на вулицю вийшли по питаннях тарифів, по питаннях корупції, по питаннях е генпрокурора і його роботи, по питаннях Нацбанку України, який працює на е наших зовнішніх господарів і вимиває гроші з, з країни. Вони вийшли по справі Гонтарєвої Єрейську. Це преступне ганебна реструктуризація боргів. Якщо ми ростемо більше 3%, починаємо віддавати-віддавати борги. Навіщо тоді рости? Ми виросли на 3%, на 5%. Ці гроші вклали в економіку. і так рік за рок-рок за роком. А, а ви виросли все віддали? А як далі рости? Це ж зрада. Зрада Українській державі можна заводити статтю. Хоч хтось з цих опозиціонерів вийшов. Ні, вони. Чим вони переймаються, якщо про, життя, про партію за життя розповідати, не можна відміняти депутатську недоторканність. Всі 44 депутати від ОПЗЖ подали лист в Конституційний суд. Але. Після того, як навіть виборці ОПЗЖ сказали, що ви що з глузду з'їхали, знімаєте цю недоторканність. Вони сказали, добре, добре, нехай вона буде знята. Зняти, зняли депутатську недоторканність і що? Хоч одного депутата заарештували за корупцію, навіть не 9-го скликання, 8-го, 7-го, 1-го. Ні. Ніяких карних справ ніхто нічим не займається. Причому венедиктову не хочуть знімати. Вона зі всіма домовилась, всім пообіцяла, що чіпати не буде жодну партію, жодного депутата і тих бізнесменів, що за ними стоять. І всі задоволені. Я чому показав е цей відривок, уривок з ефіру? А він показовий. це лице української політики. Всі тупі, тільки ходять, матюкаються і тільки працюють е язиками. Все, ніяких справ нема. Я розумію, от я, ось я молодий політик, в мене нема ніяких інструментів, тільки Ютуб, де я можу розказувати, як я бачу майбутнє України, боротись з корупційними схемами, показувати ці всі корупційні схеми, викривати їх. І я це роблю. А от ось Порошенко, Медведчук, вони можуть набагато більше, вони можуть підняти спільноту. На боротьбу з тими самими тарифами. І люди вийдуть, бо в них є телеканали, в них є мільярди доларів. Вони е, можуть донести до кожного українця, що трапилось в країні, особливо по комунальних тарифах і. Неможливо платити борги 77 там сім вже мільярдів гривень. Вони не підйомні. Я вже з десяток відео зробив і на цьому каналі, і на каналі Максим Казаров. В мене ще є один російськомовний канал. Можете і туди переходити. Я стараюсь. Робити і на українській мові розказувати про корупцію, і на російській мові тільки тільки би розказати, тільки би люди побачили. А такі політики треба їх відправляти на пенсію. А з вами був Максим Казаров. І не забувайте наше майбутнє у наших руках.